Чорна п'ятниця – черговий день дурня чи справді можливість зекономити? Сьогодні в Україні та за кордоном день суцільних сейлів та знижок. Покупці просто штурмують магазини, аби урвати дешевий товар. Та чи справді вигідно закуповуватись у цей день? Моя колега Галина Якушко разом із сестрою Наталею пройшлися крамницями у США та Україні. Що з цього вийшло, подивіться в цьому сімейному розслідуванні. Тотальний розпродаж чи суцільний обман? Все відключає мозги і просто слідує, коли йде куча. Ми міксували хороший товар і той, який не дуже продається. Яка вона чорна п'ятниця в Україні та за кордоном? І яскравий приклад – купити по скидці все, що завгодно, аби тільки була скидка. І як не стати заручником червоного цінника? В п'ятницю проснутися перші ті, кого більше всього цікавлять скидки. Чорну п'ятницю організовують торгівельні мережі в Україні та за кордоном в останню п'ятницю листопада. Нині магазини роблять оцінку свого товару та найбільші в році знижки. Традиція прийшла до нас з Америки. Там щороку у цей день у магазинах просто Армагеддон. Покупці зночі займають чергу до великих молів, аби першим потрапити до полиці з сейлами. За дешеві товари б'ються, а вхопити добро майже на дурничку вдається найспритнішим. В Україні такого ажіотажу немає, але знижки є. Та чи справді ціни у нас та за кордоном у чорну п'ятницю однакові, ми вирішили перевірити самі. На годиннику 6 ранку і ми вирушаємо в штат Флорида. Там прогнозують знижки до 80%. Це моя сестра Наталя, і вона живе в США. Спеціально для нас вона проведе контрольну закупку, перевірить ціни в американських крамницях, а я – в українських. Офіційно знімати в торговому центрі нам не дозволили, тож я теж вирушаю в торговий центр, але буду знімати на телефон. Після чорна п'ятниці товари продаватимуться ще більшими знижками. Про результати експерименту трохи згодом, а поки про знижки. Оцінюють усі товари – побутову техніку, харчі, косметику, одяг. Саме цього краму в чорну п'ятницю в Україні продають найбільше. Маркетолог Оксана Ткачук розповідає, магазини готують покупця до витрат. На цінники клеять яскраві наліпки, аби акційні товари були помітні оку. От тільки продають зазвичай залежаний товар – речі зі старих колекцій або продукцію, в якої закінчується термін придатності. Чому взагалі береться в соцмережах навіть реклама вся за тиждень, а то й за два робиться? Тому що людей готують до того, що не мають витратити гроші. І ти хочеш, не хочеш, ти собі думаєш, піду ж я в якісь магазини, щось помірюю, ну теж щось може та й підійде. Тож професіонали радять робити покупки з розумом та не впадати в споживацький ажіотаж. Перед покупкою і ціну простежити, і якість перевірити. А головне не йти в магазин просто подивитися, а з чітким планом. Як составити шопінг-ліст? Реально оцінити, чого в гардеробі на даний момент вистачає. Ні на той момент, коли я похудею, ні на той момент, коли я там рожу, або ще щось, а іменно на той момент, на зараз. Озброєні порадами професіоналів, повертаємося до експерименту. Я в одному з торгових центрів, які біля мого дому, я тут часто буваю, особливого ажіотажу немає. Людей завжди так багато. Цьогоріч і американці не надто азартні. Наталя розповідає, в минулі роки у цій торговій мережі людей було більше. Чи однакові ціни на схожі речі ми з сестрою перевіримо в одній з популярних мереж. Для цього беремо спідницю та базовий светр. От, наприклад, така спідниця. Такий светр буде коштувати в Україні 1500 гривень. А як зі схожим комплектом в Америці? Ось такий образ мені обійдеться близько 25 доларів, що прирівнюється до 600 гривень. Отакої ціни в США вдвічі менші. Економісти кажуть, імпортні речі навіть у період знижок вигідніше купувати за кордоном. Це побутова техніка і більшість одягу імпортне, то все це впирається в митну вартість, тому що імпортер не може продати дешевше, ніж в нього помітні вартості. А ще дешевше купувати в закордонних інтернет-магазинах, хоч не поміряєш, зате зекономиш. Одяг, який продавався під час Чорної п'ятниці на сайтах торгівлі в інтернеті європейських, був навіть дешевше, ніж в той день Чорної п'ятниці в наших магазинах. Тим часом людей у торговельному центрі у Києві стає більше. Одразу видно, робочий день підходить до завершення. Продавці кажуть, наступні дні покупців тільки більшатиме. Вийшло так, як говорили маркетологи. Я нібито нічого купувати не збиралася, але ось мій пакет.
Реальні знижки будуть у магазинах із вітчизняними товарами, кажуть економісти, бо на них немає мита та інших стягнень. А чорна п'ятниця в торговельних центрах триватиме ще кілька днів. До наступного сейл-ажіотажу перед новорічними святами. Галина Якушко, подробиці тижня, телеканал «Інтер».